отримав Алішер Шоєв. Ну і поки що з забиття м'яза. Онищук віддає м'яч, і Шоєв повертається. Ну що ж, такий своєобразний фейрплей вийшов з боку команди Тім Київ. Зараз не можна вратарю віддавати, і тут же м'яч вийшов. Ні, м'яч не вийшов, м'яч у полі залишається, Онищук пресингує. От хотів, і все ж таки був дотик суперника, і тут же вратарю могли повернути цей м'яч. І зараз можна Побровці набирати, тут набирає хід, робить команду на Алішера Шоєва. Шоєв хотів технічно дати п'ятий польовий з боку команди Тім Київ. Ось так. І 1-0. Забувають гравці Тім Київ. Що ж, забуває у нас. Гусельников Михайло забуває гол. 1-0 на користь команди Тім Київ. Друзі, ось так. Цит у нас поки що програє. На другій хвилині зустріч. Ну що ж, а зараз міг бути другий момент вже біля воріт команди Вінци. Другий гол, а поки що 1-0 на користь команди Тім Київ. Гусельников Михайло. Ну що ж, склади команд. Давайте подивимось з вами разом. Склад команди Вінци. Це номінальні господарі. Бугаєць Богдан без номеру, 22-й. Євген Ляшкевич, Оліни Кирило без номеру, 10-й. Онищук Степан. Ось зараз він з м'ячем так був, він дав неточну передачу. Зараз знову удар, тут же Тиваненко відбувається. Дивіться, хлопці з Тім Київ молодці. Так от, 18-й Ярослав Панов, 17-й Антон Степанов, 26-й Максим Тивоненко, 7-й Євгеній Юрченко і без номеру Шевченко Марк. Щодо складу команди Тім Київ, давайте подивимось. 24-й Гусельников Михайло, він вже забив гол на другій хвилині. 7-й Олексій Кононенко, 6-й Олександр Лукашук, 4-й Олексій Малиш, 89-й Вадим Плахотнюк, 2-й Денис Приходько, 77-й Стіплін Максим і 16-й Алішер Шоєв. Але сьогодні важко ідентифікувати так по номерах саме, тому що Лукашук Олександр сьогодні на воротах, до речі. Воротар команди Тім Київ сьогодні, тому п'ятим польовим вони йдуть. Лукашук віддає передачу на Шоєв, Шоєв п'ятою хотів, Тивоненко Максим. Перевіряє одразу ж можливість забити гол у пусті ворота, адже Лукашук Олександр виходить. Зараз як скинув, як небезпечно, і тут же Тивоненко на місці. Максим Тивоненко. Можна вкидати м'яч, зараз вкидає, зараз на Онищука. Степана, Онищук, віде передачу на партнера, Панов Ярослав. Ну і тепер можна вирішувати. Момент Панов. Ярослав Панов прокидує собі м'яч. Тут разом з партнером Ляшкевичем Євгеном хотіли розіграти на двох. Тут намагається пройти. Зараз гравець команди, і тут м'яч все ж таки залишається, хотів скинути. Друзі, це бронз-дивізіон, давайте подивимося, яка позиція у нас у обох колективів. Так, Вінцит у нас на другому місці, команда Тім Київ на дев'ятому. Середній вік гравців, якщо так казати, по актуальності заповнених заявок на сайті, так по 28 років, ну, трошки старше навіть Тім Київ, 28,1. Але я думаю, що не у всіх гравців заповнені дати народження, тому ця середня статистика цікава зараз, панов. Панов зрівнює рахунок. 1-1. Ярослав Панов. Четверта хвилина. Ось така ситуація. Лукашук не зберігає. Так, ворота сухими поки що. Ну, якщо казати про зараз
Панов, панов. Тут Лукашук, дивіться, вривається зараз у атаку своєї команди, віддає передачу на партнера. Можна знову під себе віддавати м'яч, можна відпасовувати, і помилка. Онищук. Онищук з правої ноги забиває гол. Онищук. 2-1 на користь Вінсити. Онищук Степан забуває на 5 хвилин. Ну, Вінсит забив у цьому сезоні вже 11 м'ячів, якщо казати про сьогоднішній матч. 9 було до цього. Ну і 6 забула команда Team Kyiv, і сьогодні один м'яч вже вони також забили. Найкращий гравець у складі команди Вінсит – це якраз Онищук, який тільки що забив. Ну, за цих 2-3 матчі він зіграв 3 гри, так? І 4 голи забив. Сьогодні вже 5-й. Шоєв. А у колективу Team Kyiv цікаво, Ющенко Олег за 2 гри забив 2 голи. Але його сьогодні немає. Тобто бомбардир сьогодні тільки у команди Вінсит. Що ж, давайте дивитись з вами далі. Цей поєдинок зараз спокійно, в принципі, розраховують. Розпанов йде передачу на Онищука. Онищук приймає м'яч, віддає на дальню стійку. І тут який момент, друзі. Якось так. Друзі, непогана атака, дуже цікава з боку команди Вінсит. Онищук там прийняв м'яч, отримав і дав передачу на партнера. Це у нас був, до речі... Олійне крило, а ось олійне крило, коли віддавав назад на Онищука, не розрахував. Ну що ж, раз на дальню стійку, Лукашук буде вкидати м'яч, нікому вкинути, ось ближній є, все ж таки гравець. Знову перепасовується Team Kyiv, ну Лукашук знає, ну що ж, п'ятим польовим будуть ти або ні. І зараз дивіться, як обігрує зараз гравець команди Team Kyiv. Тут набігає вперед, Онищук забирає цей м'яч, Онищук несеться вперед, Онищук віддає передачу. Не зрозумів його Степанов Антон. Фол. Друзі, все ж таки. Він це перший порушений. Зараз непогано, можна відпасовувати, зараз можна пробувати. Ну що ж, такий момент біля воріт команди. Ось Шоєв заходить, пробиває Алішер. Непоганий зараз момент мав Алішер Шоєв. І зараз Лукашук. І тут на добивання можна грати. І все ж таки м'яч на місці. Ну що ж, Тивоненко там навіть стрибав вже. Ну, зараз Шоєв відпасовує, там трошки по нозі отримує Лішер. Ось він є, Лішер Шоєв, розгортається, буде бити, віддає передачу на партнера. Що ж, у Лішера Шоєва є це відчуття футболу, і зараз можна навіть пробити. На дальній стійці, як забиває зараз. Плахотнюк забуває у нас Вадим. Рахунок 2-2, друзі, на 8 хвилин. Ось така ситуація у нас зараз на майданчику. Нічия. По 2 голи обмінялись гравці обох команд. Тому
На табло рахунок як і починався 0-0, так і зараз рівний, але вже по дві результативних дії у обох колективів. Тому зараз тут Алішер Шоєв розібрався. А вже ж. Результативна передача на користь Алішера Шоєва. Зараз хотів обіграти. Дивіться, Панов обходить, і тут вже штовхалися разом з Анищуком, і все ж таки аут буде на користь команди. Ух, який момент, друзі. Онищук віддавав на Панова. Панов все ж таки міг зараз забивати, але щоб п'ятого польового не було. Тут же дивіться, як атакують гравці команди Вінцит. Вінцит підхоплює. Онищук віддає передачу. Тут Панов обігрує. Панов обігрує, віддає на Онищука. Онищук на Панова. І тут вибивають м'яч захисники команди. Панов обігрує свого опонента, пробиває з носка, але не влучає. Що ж, у нас трошки прохолодно у нас у Києві зараз. Онищук на м'ячі. Ну що ж, 12 хвилин пройшло. Онищук, тут ціла бровка перед Онищуком. Він зараз видає на Панова. Панов рукою зіграв. Так. Все ж таки перший командний фол у команди Тім Київ. Трошки рукою зачепив. Онищук. Іде передача на Ляшкевича. Ляшкевич. Можна коротким зараз зіграти, ну не хочуть. І ось все ж таки Ляшкевич знову. І тут же неточний пас. Аут буде на користь команди Тім Київ. Вони вводять м'яч і знову переходять у п'ятого польового. Лукашук віддає все ж таки пас. І ось знову припасовується зараз команда Лукашук, передача на партнера. Ух, там прокинув! Так, через порушення, ні. І аут буде, напевно, завершуватися зараз цей момент. І гравець лежить у нас. Гомілко стоп.
Що ж, арбітри не дають пенальті. В цьому моменті VAR подивилась, там гравець прокинув свого опонента, так, і потім вже падав по... Ух, який момент! Штанга, друзі! І гол все ж таки забачив. Стіплін. Все, є. Що ж, гол забуває у нас Гусельников. На 14-й хвилині, так, а передачу йому віддав Стіплін. Стіплін, Макси. Ну що ж, 3-2 рахунок, друзі, і фол на користь команди Team Київ. Зараз дивимось з вами. Це друге порушення правил. Три-два рахунок. Ну що ж, Онищук на м'ячі. Онищук буде бити. Ні, віддає все ж таки передачу на Панова. І Панов забиває гол. 3-3, друзі. Не відпускають команди один одного. Да. Дякую. Що ж, шикарно, друзі. Матч з вами дивимось, тому що вже 6 голів забито. За буквально 15 хвилин майже. 6 голів, це вже цікаво, тому що зараз передача. Лукашук, Лукашук обігрує свого опонента, Лукашук помиляється. І все ж таки забиває. Стійка, друзі! Стійка, ну, Лукашуку зараз повезло трошки. Могли забити зараз гравці команди Вінсет. Панов. Панов заходить у середину, Панов пробиває і забиває гол. Все ж таки Панов. Що ж, 4-3 рахунок. Шоєв. Шоєв. Дивіться, Шоєв, яку передачу зараз віддав на партнера. Це фол, так. Все ж таки фол. Друге порушення правил. Команда Вінсет і фол. Як то кажуть, Шоєв буде зараз віддавати передачу. Шоєв віддає знову неточний пас. Проходить, буде гол. Ні, не буде. Знову передача. Доходить зараз Лукашук. Лукашук з м'ячем віддає на Шоєва. Шоєв на партнера і не забивають гравці. Що ж, Шоєв віддавав на Гусельникова. Гусельников міг хет-трик оформлювати вже. Ну, Шоєв справжній Модріч, можливо, да? Так сьогодні у матчі своєї команди Team Kyiv. Роздає передачі. Дві гольових вже на рахунку Шоєва. Зараз небезпечно. Все ж таки м'яч виходить за межі майданчику. І там Панов буде вводити. Онищук. Ціла бровка є у Панова, ну, але він не заходить зараз. Все ж таки можна ширше віддавати передачу. Ляшкевич віддає на Панова. Панов, ух, який сейв, друзі. Плече, плече. Плече зараз у гравця. І... треба трошки зупинити час. Панов і Лукашук все ж таки забирає цей м'яч. Ну що ж, друзі, 3 хвилини у нас до кінця першого тайму. Зараз Шоєв, Шоєв собі прокидує цей м'яч, віддає передачу! Ах, і небезпечна була атака. Алішер Шоєв дуже небезпечний пас віддавав туди,
на хід, на партнера, і міг він забивати, але... Треба підбігати, зараз з дальньої дистанції вже постріл. Нещук на Ляшкевича, Ляшкевич знову на Нещука. Ось підходить зараз Ляшкевич, тут хотів у стінку зіграти. І тут же п'ятий польовий з боку команди. Тім Київ. Що ж, 7 голів вже забила до перший тайм, 2 хвилини залишається у нас, і тут же Алішер Шоєв розпасовчиком ззаді стає, і Лукашук на місці. Ось він, Лукашук. Непогано зараз, і тут же... Не бігає. Панов, Панов там один в один рукою зіграв, так. Забиває Онищук. 19-та хвилина. Номер 10. Жовту кому дав? Як прізвище? Малиш. Що ж, Малишов отримав жовту картку. Це фол, друзі, на користь команди Тім Київ. Це третій фол. Ну і рахунок у нас... 5-3 на користь команди Вінсет. Зараз небезпечно. Ну що ж, 33 секунди. Два голи, друзі. Два голи. Відрив команди Вінсет. Ну і тепер вже 20 секунд залишається. Панов проходить, Панов іде передачу на партнера. Все ж таки забирають. Стоїть. 3 секунди, друзі. І все ж таки завершиться перший тайм. 5-3. Рахунок, чекаємо другий тайм.
Що ж, от так розпочинається у нас другий тайм. Забуває Нащук Степан на 21-й хвилині зустрічі. І ось така ситуація. 6-3 на користь команди Вінсет. Що ж, зараз ось така ситуація. Передача на Шоєва, але дуже засильна. Ух, хотів Онищук зараз красиво зробити, але не вийшло. Не просто так Алішера Шоєва пройти. Онищук проходить двох. Ляшкевич. Все ж таки забивають гол. Забиває все ж таки гравець Антон Степанов. Юрченко віддав. 7-3. Рахунок. Що ж. Зараз Лукашук. Лукашук проходить. Лукашук з лівої ноги. Стійка, друзі. Оце міг бути гол зараз. Просто Лукашук у штангу попав. Починають заводити гравці. Не потрібно це робити, я вважаю. М'яч залишається у команди. Зараз передача на Лішера Шоєва. Шоєв пробиває. Все ж таки там встигає Ляшкевич. Шоєв, передача. Ух, який постріл. Зараз кутовий. 3 хвилини пройшло. Знову передача, Лукашук. Хотів технічно зіграти, віддає передачу на партнера. Знову проходить м'яч, його можна забирати. Шоєв вище воріт пробиває. Ну що ж, зрізався м'яч трохи з ноги. Досить непогано. Ляшкевич, передача на партнера, можна забивати, не забиває. З другого дотику не забиває. Ну що ж, це пробував у нас Сімка. Юрченко Євгеній. Бідро. Онищук там намагається, там випав. Гравець, ну що ж. І тут же, кажуть, у руку влучив. Що ж, буде кутовий. Тивоненко, Ляшкевич. Онищук. Що ж, намагається пройти Онищук. І це фол. Тім Київ. Перший фол. Це фол? Ні. Ні, фола не буде. Фола не буде. Ляшкевич там
Нічого не буде, але тут вже Тивоненко намагається. Ну що ж, Ляшкевич на мічі, Ляшкевич пробиває і не влучає по воротах. Що ж, 7-3, друзі, тут починають вже гравці щось незрозуміле грати, якщо чесно сказати. Починають спорити щось. Ляшкевич. Ось, не Ляшкевич, а Лукашук разом з партнером пропасовується. Ну що ж, Тім Київ володіє зараз м'ячем, може забити гол. 5 польових з боку команди Тім Київ. Що вони зараз придумають? Нема сьогодні Полякова, до речі. Ну і Анна Куртиніна. Там пост ми робили, припостчували на допомогу, так сказати, на лікування гравчині колективу Тім Київ. Зараз передача від Лукашука. Небезпечно. Шоєв, нікому дати, Шоєв. І все ж таки не забуває. Тимоненко на мічі. Тимоненко вкидає. Знову передача доходить. І тут уже боротьба буде. З боку... Руки бирає! Намагається якось пробігти, тут вибити м'яч. І все ж таки буде відворіт. Тім Київ володіє. Лукашук на мічі. Передача не доходить до Шоєва, не докидує зараз Лукашук. Знову з м'ячем. Він цит. Ось знову передача. Ляшкевич. Ляшкевич. Проходить передача. І можна зараз віддавати пас. І все ж таки м'яч. Ось зараз буде. Ах, не зміг Ляшер Шоєв. Хотів Ляшер Шоєв технічно зіграти. Не виходить в нього це зробити. Зараз Ляшкевич. Ляшкевич не знає, що зробити. І ось Степанов віде передачу на Ляшкевича. Ну, як же ж гарно виходять зараз. У атаку забирає м'яч чисто Ляшер Шоєв. І команда Тім Київ буде проходити п'ятого польового. Непогано. Зараз неточний пас віддає Лукашук. Ось тепер передача вперед. Тут небезпечно виходить, але спокійно. Лукашук вибивається м'яч. Ну що ж, проти Ляшкевич. Євгена. І тут же Ляшер Шоєв перехоплює м'яч, віддає передачу. О, і забивати буде? Ні, тім команда Тім Київ. Досить непогано зараз Гусельников Михайло міг забивати. Ну і ось знову на Панова віддає зараз Онищук. Панов хоче віддавати на Онищука, все ж таки віддає, але там хотів пропустити. Ну Лукашук на місці, Лукашук. Передача буде зараз на партнера. Онищук. Білі. Лукашук. Пробуває з носка. І ось ще один постріл. І... Кутовий. І пробуває. Передача зараз на Панова від Тимоненко, ну і тут вже Панов. Онищук. Онищук з Пановим. Онищук там через фол, друзі. І все ж таки будуть атакувати. Гусельников не забуває. Такий ігровий момент був на Онищуку.
На панова знову віддає. Панов. Разом за нищиком на коротку. Ні, панов там у захисті, дивіться, проходить свого опонента. Ну і 10 хвилин пройшло у нас уже. Панов обходить свого опонента, панов собі прокидує, і тут, дивіться, тут перепасовуються гравці команди. Ну і знову Онищук. 7-3, рахунок, нагадаю, виграє команда Вінсит. Хотів пробити, роздивіться, ставить корпус Степанов. Ну що ж, панов. Буде аут. Фол, друзі, так, фол з боку команди Вінсит, все ж таки буде. Передача, можна забивати зараз і забиває у нас. Поміж ніг, 7-4. 11-й віддав, Кононенко забиває. Кононенко забиває. Олексій, 7-4. 33-я хвилина. Сім чотири рахунок, і тут вже могло бути 7-5. Тут намагається Ляшкевич вибиває цей м'яч. Сім-чотири. Лукашук. Ну що ж, п'ятий польовий з боку команди. Вінсит. Можна пробувати! Гусельнику. Фол, друзі. Фол, друзі.
Ну що ж, фол з боку команди Тім Київ, другий. Друге порушення правил. Тут же фол, так. Третій фол, друзі. Кого? Третє порушення правил, друзі. Тут панов намагається пройти, ну, намагається зробити ще фолів, але не виходить у них. Це зробити? Ну, все ж таки панов. Ось знаходить Онищука. Ну що ж, 7-4 рахунок. Акуратно. Розпомляється. Ну що ж, Кононенко. Передача на Шоєва. Шоєв на Кононенко, а там нікого нема. Що ж, продовжується нас поєдинок. Тут вже атакувати будуть гравці команди. Тім Київ пробуває прямо у Алішера Шоєва, який там стояв на дальній стійці. Панов як віддав зараз на Онищука, і тут панов з Онищуком вдвох намагається щось зробити. Тут вже все ж таки доторкнувся панов. Так. Все ж таки м'яч, що буде у Лукошука. Тім Київ, 3 хвилини 20 секунд. Вкидання, Ляшкевич все ж таки м'яч забирає, Онищук. Степан Онищук на м'ячі, лівоногий цей гравець. Зараз піде передача на Ляшкевича. Ляшкевич тут вже блокування йде ставити. Зараз помиляється, і тепер вже Тім Київ намагались пробігти, тут набігає панов, і м'яч все ж таки залишається, 2-1 атакують гравці, Шоєв і дає передачу, Шоєв забиває, друзі. 7-5, Алішер Шоєв забиває. Кононенко. Тивоненко отримує жовту картку, так? І Кононенко отримує жовту картку. Ну що ж, по рахунку. У нас 7-5, 2 голи всього-навсього і 2 хвилини залишається. Ну, Тім Київ може забувати. В принципі, як ми бачимо, зараз пробувають. Ні, не було.
Що ж, 7-5, 2 хвилини. Ну що ж, Тім Київ вже продовжує тут атакувати. Степанов. Степанов не влучає. У поворотах Степанов. Куданя, тут Панов. Вперед знову грають. Онищук на м'ячі. Ні, все ж таки втрачає. Ну що ж, володіння команди Тім Київ буде. Можна вперед віддавати передачу. Віддавав, і Панов вже забирає цей м'яч. Панов, Панов проходить і забиває. 8-4. 8-5, прошу вибачення. 8-5. Панов Ярослав забуває. Дев'ята хвилина. Що ж, багато голів забили сьогодні обидва колективи. Зараз Панов. Тепер вже атака буде. Лишер Шоєв. Шоєв залишається з м'ячем. Шоєв буде пробивати? Ні. Лишер. Лишер з м'ячем. Пішки ходить. І ось Лишер є. Лишер Шоєв п'ятою скидання. Пробивають. І Шоєв не забуває там. В цьому моменті Лукашук 44 секунди, друзі. Лукашук на м'ячі. 8-5. Віддає передачу на Лішера Шоєва. Що ж там? Знову передача, пробивають. Ну, Тивоненко трохи отримав. Там через фол, ні. 30 секунд чистого часу. Забивають гол гравці команди. Вісім шість. 30 секунд. Стіплін Максим. 8-6. Два голи. Друзі, є різниця і 28 секунд. Панов, Онищук. Що ж, Онищук у нас придумає зараз. Онищук передача вперед. Ляшкевич забирає цей м'яч. Ляшкевич віддає на Тивоненко. Тивоненко. Не точно. І ось. Тут далі продовжують. Ну що ж, вже заб'є зараз один цей м'яч. Команда Тім Київ. Лішер Шоєв не знає, кому віддати. Віддає передачу на партнера. 3 секунди. Лукашук. Під ліву ногу. Все ж таки відбиває м'яч. Тивоненко. 8-6 рахунок, друзі. Виграє команда Вінцит. Ну що ж, багато голів було забито.